На театральному майдані у Тернополі знімають проєкт «Моя мотокраїна. Відомі українці рекомендують». Проєкт стартував 2 роки тому. Його створив фронтмен карпатського гурту коралі Мишко Адамчак. Він каже, разом з командою знімають культурні пам'ятки України та популяризують мототуризм. В цьому сезоні була Полтавщина, ми вже відзняли відео. У нас була Буковина, в нас було Полісся, була Київщина. Вже наближається завершення сезону мотоциклетного, тому ось на фінал ми якраз спланували Тернопільщину. Ми сьогодні вранці розпочали з Вишневецького палацу. Надзвичайно цікава місцина, красивий, має дуже круту історію. Після того заїхали в Збаражський замок, який теж дуже нас вразив, і звідти приїхали прямо сюди. Подорож Тернопільщиною Мишко Адамчак проводить разом з лідером гурту «Скай» Олегом Собчуком, який родом із Тернополя. Дуже знаково, що Тернопільщину, як свій рідний край, показує нам Олег Собчук, лідер гурту «Скай». Олег Собчук родом з Тернополя, тому саме разом з ним ми розробили мотомаршрут Тернопільщиною, бо це його рідні місця, і йому тут є що розказати, є що показати, і, в принципі, він може поділитися якимись своїми власними крутими історіями з міста, де він жив, де він зростав і де відбулося його становлення як музиканта. Олег Собчук каже, Тернопільщиною проїхали приблизно 200 кілометрів. Подорожують електромотоциклами, які виробляють у Тернополі. Це класний досвід, класний експіріенс, можливість побачити все інакше. Тобто, коли ти їдеш на автомобілі, це не так, як ти їдеш на велосипеді або на байку. Це зовсім інакше. Тому і набираюся досвіду і насолоджуємось. Поки маємо таку можливість. Мишко Адамчак у 2015 році доєднався до медичного батальйону «Госпітальєри». Проєкт реалізовує між ротаціями. Після завершення нашого проєкту я повернуся знову до лав батальйону. Далі команда проєкту «Моя мотокраїна. Відомі українці рекомендують» поїде до Теребовлі, Плебанівки та Чорткова. Завершити зйомки планують в Джурині або Заліщиках. Наталія Бончук, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.